Так. Всім привіт. Сьогодні прийшов трошки раніше до коров, хочу їх пустити трошки попасти, поки вони на привізі. Ну от і наша Марфочка пасеться. Зараз ми їх всіх попускаємо, пускай попасуться трошки. Да, Марфа? Марфа. Що? Да. Зараз коля пусти. Ай, да. Коля пусти, будеш пасти, да. Зараз чекай. Почекай. Ой, гезені, звісно, є. Ай, пасай, іди. Іди водички пий, давай. Що, ти за мною йдеш, да? Ти йдеш за мною, іди водички пий, іди. Іди пий водички, давай. Ай. Марфуля. Наша Марфа. Гедзені. Ах, гедзені, кажи. Марфа пішла водички пити. То Зірочка наша. Що, Зірочка, теж водички будеш? Давай, коли я вас попускаю всіх. Іди. Водички пішли пити. Ромашечка ще. О, знаєш, як водички? Пішли у нас тут річечка. І вони тут п'ють водичку. А це став, ну, звісно, заріс він. Не знаю, чи видно. Ромашка. Що, Ромашулька? Ти виспалася? Пасти трошки. До. Все, зараз. Пустили. Все, іди паси. А, ну, ще нашу майку ще забрати. Все, їх позбираю, поки то пасуться. Хто де пасуться? Пасти є, що? Травичка. Отлично. Майка, іди сюди. Давай. Іди сюди. Давай, коли ти пусти зараз, давай. Ай-яй-яй. Іди сюди. Іди сюди. Ідем з Колем, пішли. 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 Йдемо водички пити, давай. Ай, пішли. А так вони у нас пасуться. Тут, гари. Я їх позбирав в кучку, зараз зберу трошки їх. Пішли, майчик. Йдем, майчик. Майка, іди сюди. Давай, іди. Не хоче. От і на шиї її. Попробую її потягнути на шиї. Це її тільки цепляти на роги, тому що її удержати невозможно. О, а це що за бойня? А ну що є? А, я вам зараз дам. Молодьож. Чого? Зірка? Зараз получиш мене. Чого биться? Ану, ва, паси. Шукають. Приключені шукають. Вона пасалася і шукають приключені. Куда, Зірка? А ти куди біжиш? Іди, паси, іди. Йди, коли йде, постави царушики.
Куда? Куда, Зирочка? Куда уже? Ну куда? Ай, я тебе дам зараз. Іди паси, іди. Не бігай ти, чучундра мала. Хва! Хва сказав, іди сюди. Іди сюди. Бо получиш. Ай. Що? Що таке? Іди паси, іди. Бігом. Давай, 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 бігом. Іди туди до всіх. Гасают. Гасают. Вот так. Оце тут у нас вони на обід. Коли жара, ми їх тут лишаємо. Ну от. Це рушики. Ми тут лишаємо. Додому не беремо. А з чого є? Чого з ними носиться? Ну, от така травичка. Мають вони тут де віддихнути, попасти. Ну, так пасут. Марфа! От Марфочка йде. Що, Марфа? Паси, паси, Марфа! О, біжить. Біжить вже. Куди біжиш? Бери паси. Ну, куди? Ану, давай назад. Давай назад. Ану, туди. А, я тобі дам зараз. Гасают, гасают по страшній силі. По страшній силі гасают. Бігають. Ну, пасуть трошки вони, дурачаться. Річечка у нас висихає, правда, вже. Ну, ще водичка є. Ізворна. Оце там у нас є ізвор. І отак вони тут з цієї річечки у нас водичку п'ють. Але в прошлому році було набагато більше води. Але цей... Та як спускали став і дамбу перекрили, то вода вже не дуже й тече. Але нам вистачає, на все время нам вистачає водички. Що, Марфочка? Марфа, Марфа, Марфа. Пасеться Марфа. О. Ну так, всім пока. А ми ще попасемо трошки їх. От, ті вже там